Доброго вечера. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные темы и беседуем с интересными людьми. Нередко нашими гостями являются украинские писатели, художники, актеры, поэты. И сегодня у нас премьера. Я таких людей очень люблю, сразу скажу, потому что жизнь человека отличается от жизни не человека тем, что жизнь человека имеет смысл. И люди, которые фиксируют эти смыслы, которые эти смыслы поясняют, которые эти смыслы даже производят в каком-то смысле, это как раз люди творческие, которые что-либо создают интеллектуально и смысловое. Сегодня у нас в гостях Мила Иванцова, украинская письменниця, перекладач, журналіст і педагог та автор ось такого роману великого. Це роман же, так? Роман. Роман. Вот, видите, а сейчас еще говорят нам, что романы не любят люди читать. Люди читать любят. Вот. И чтобы вам сказать, в Киеве есть книжные клубы, куда ходит молодежь, они обсуждают книги. То есть это вот все немножко перетянуто, что перестали читать. Или перестали все-таки? Ні. Просто жодної країни немає, де всі б читали. Тобто, коли розказують, що в Україні люди не читають, немає такої країни, де б читали всі. Не всі ходять в театр на балет, не всі займаються там, захоплюються футболом, не всі тенісом. Тобто, якось секторально. Є люди, які без книжок не можуть. Які черги стоять у нас на книжковий арсенал, це просто... Це черги правда. не люблю, але це тішить. І кожного року книжок українською більше і більше і більше. Це не проста сфера така для книговидавців і для авторів, але так. Але ж ви сама були, і багато ви творів написали російською мовою. Я просто вашу библиографию Більше читал. українською. Ну, теперь, Уже. наверное, больше. Сколько-то, допустим, 20 лет назад, да, вы, сколько лет назад вы начинали писать книги? Я філолог за освітою, але я не планувала в письменники. Ніколи в мене не було письменницьких амбіцій, але потім якось так сталося. То років 15, напевно, я я ж пишу. говорю, Я так. починала з віршів російською, а потім пішла мала проза, оповідання, але видавці не люблять малу прозу. Збірка оповідань не товар, на їхню думку, тому... А все-таки роман товар. Сказали писати так, роман товар. Сказали писати романи, це буде цікавіше, подаватися на коронацію слова. От. І романи я почала писати українською одразу. Тому що коронація слова приймає тексти українською мовою. И вы вот из тех людей, которые перешли с российской мовы на украинскую? В принципі, я українка. Нет, Просто я мої знаю, батьки вот з Російщини Києвом. От я українка, я розумію мову. Я з бабусею своєю я спілкувалася українською, і хоча ми ніколи не жили разом. От і українську вивчала в школі, але у мене в анамнезі проживання в Києві російськомовне оточення, російська школа, російсько-французький філфак, і потім ще я їздила за чоловіком по Росії. Знаєте, це зараз легко, бо діти навчаються українською, і їм, навіть якщо вони в побуті розмовляють російською, продовжують розмовляти російською, для них українська, вони переходять з одної мови на іншу. Взагалі, це для них, як з книжки вони читають і то, і іншу, і англійську, до речі, мовою. Да? Це вам було складніше, бо дійсно, ви відчували, яке ставлення було до української мови там, десь на початку незалежності? І як можна порівняти зі станом зараз? Можна трошки далі екскурс? Нет, пожалуйста, 19 век, можна до 16 века. Початок 20-го. Я вчилася в Києві в школі, 10 років відучилася в 14-й школі на Куренівці. І за ці 10 років ніхто ніколи не обмовився, що це була за школа. Це прекрасне таке з готичними вікнами, така будівля, дуже цікава, дуже нетипова. А виявляється, що батько Михайла Грушевського заповів великі кошти, щоб побудували школу для дітей бідних верств населення, щоб навчання було українською мовою, а 3 умови поставив. Українською мовою навчання, безкоштовне навчання і щоб висіла табличка, хто дав на це гроші. От. Михайло Грушевський був душеприказчиком свого тата, і він втілив його заповіт в життя, хоча це було довго. Він долав опір бюрократії тодішньої київської міської влади, сам обрав місце, сам обрав архітектора. Це за совєтські часи? Ні. Це ще до революції. От. Але
Навчання велося російською, школа була Мгм. хороша була школа сильна. Навчання російською, ніякої таблички, хіба що ми навчалися безкоштовно. І вже десь на межі тисячоліть вже стала відкриватися історія цієї школи. Уявляєте, яка Зараз школа? вона все-таки мрія здійснилася. Так? Так, вона зараз переїхала в інше приміщення, в тому приміщенні інститут знаходиться, але ніхто не знав цього. Розумієте? Тому, у нас були в класі діти військових, які могли не вивчати українську мову. І вони прогулювали просто ці уроки, не здавали ніяких там екзаменів, заліків, І контролів. ставлення було І ми їм заздрили. до другорядності. Да, і ви Так, заздрили. ми їм да, заздрили, що вони можуть гуляти, а ми мусимо вчитися. Розумієте? От таке було прищеплено. І вже потім підходить оце усвідомлення того, що А це потім рідна мова. ви сама сказали, що ви поїздили Радянським Союзом. В так? Росії так я жила. Довго? 4 роки. О, це недовго. Я 43. Недовго. Ні. Але в мене така ломка була. От тоді я зрозуміла, що від дому це не так далеко. Це ще тоді була одна країна. До незалежності це було. Але я зрозуміла, що я настільки вкорінена тут, що мені Що ви не просто можете там страшно. жити. Так. А чому? Ось знаєте, Не знаю. зараз усі розумні і кажуть, що ось там російська ментальність не така, вони жорсткі, вони там войовничі, вони сприймають українців як другорядних людей, там неповноцінних. А чому ви відчули тоді ще, коли там до незалежності єдина країна типу була, що ви не хочете залишатися в Росії? По-перше, я там була, тому що чоловік там учився. Тобто це все одно було це тимчасово. не звинувачення. Ні, я просто... це було тимчасово, і я не планувала там залишатися. На щастя, ми повернулися додому буквально за 2 роки до незалежності. І я вам розкажу, чому. У мене такий є цікавий досвід. Ми жили в Москві. Мені не так погано жилося в Києві, щоб я прям так прагнула в Москву. І коли я, філолог за освітою з червоним дипломом, пішла шукати собі роботу, я прийшла в школу найматися викладачем французької мови. Не було вакансій, ми жили в теплому стані, не було вакансій. Я кажу, я можу російську викладати. І мені каже директор школи, ще не хватало, щоб хохлушки учили наших дітей русскому язику. І так по-доброму улыбнулась, да? Так, я працювала в бібліотеці, до речі, разом з Валерією Новодворською, бібліотеці другого медицинского. Да вы что? Вы знаете, что Валерию Ильиничну я видел, когда мне было 18 лет, 19, вру. Я с ней делал интервью еще для своей первой газеты. Мы встретились с ней у памятника Пушкину на Пушкинской площади. Она была такая, она была кумиром моим. Я прочитал ее книжку, вы, наверное, видели ее, читали «По ту сторону отчаяния». Она написала небольшую книжку такую про себя. А потом... Це який рік був? 91-й. Я працювала з нею 86-й, 7-й, 8-й. Почти рядом. Але вона виглядала досить дивною тоді, на тлі всіх Розкажіть таких. про неї, це дуже цікаво. Ми не були друзями, ми просто працювали в одній дуже-дуже великій бібліотеці, яка мала кілька поверхів. Ми працювали на різних поверхах, в різних відділах. Це бібліотека другого медінституту була. І просто нікуди нас не брали більше. Вас не брали по одній причині, а я по другій. Так. І нас туди не хотіли йти москвичі працювати, тому що там якась смішна була, там 70 рублів зарплата, і для мешканців Москви це були не гроші. А нам десь треба було працювати тоді. Оскільки я не могла викладати в Росії російську мову, то я пішла в бібліотеку, вона була недалеко. Я просто була вражена тоді її енциклопедичними знаннями і цим її спротивом. Мало хто наважувався тоді чинити спротив. До речі, я пам'ятаю, що коли до Горбачова приїжджав Рейган в гості, якраз в той період було, її десь закрили на 15 суток, як вона казали. просто не вийшла нікуди. І вона казала, це так обідно, я готова сидіти за політику, але мене посадили за хуліганство. Це якийсь такий момент мені запам'ятався. Вона така дуже яскрава особистість і дуже смілива. І мені здається, вона так розуміла Україну, як мало хто в Україні її розумів. Тоді. Це правда. Навіть зараз не кожен так вона розуміє. таке казала, що тут не готові були люди сприймати це. Да. Про реальну незалежність, про те, що треба відриватися від Російської імперії. Чому вона це знала, а у нас багато хто не... Почему Джохар Дудаев в 90, не помню, 6-м, что ли, году сказал, что Россия обязательно придет за Крымом? А здесь, если бы тогда... это слышал кто-то, но здесь воспринималось это настолько... мало ли что человек какой-то там чеченский президент говорит, там, тем более война шла, да? Понятно, что он русских ненавидит, но русские — это наши братья. А он сказал четко, что они придут обязательно в Крым.
Это как, знаете, как история тоже про Черновола. Не знали его, да? Нет. Нет? Который в 93 году еще сказал, что надо поддерживать крымских татар. Они являются Украиной в Крыму. На них надо опираться в украинской политике. Это был Верховная Рада. Надо давать им право коренного народа и так далее. Вот только сейчас, буквально в конце, 18 мая этого года, Зеленский внес закон только о коренных народах. Это вот прошло 18 лет, и Крым оккупирован. Такие задним умом умные мы. Я всех имею в виду, и себя в том числе. Я не про Зеленского сейчас говорю, а про то, что ни у Порошенко не хватило на это. Короче. У вас есть какие-то связи з Кримом? Ментальні якісь? Я маю якісь такі дуже, те, що я не можу пояснити, якийсь такий особливий пієтет Давайте. до кримських татарів і не стільки навіть до самого Криму, скільки до народу до Дякую цього. вам. Це дуже цікаво. Ви знаєте, різні люди доходять до цього різними шляхами. Хтось каже, що я взагалі не знав. Чесно, от просто приходять автор фильма про крымских татар, ей не так много лет, к счастью. Вот она говорит, знаете, я вообще о вашем народе ничего не знала. А когда узнала, она сняла такой фильм, что просто... Поэтому мне опыт каждого украинца в этом смысле интересен, потому что если хотеть нас игнорировать, то нас можно игнорировать, нас количественно мало. Но это вот рассказывайте свой опыт, потому что тоже важен. И мне интересно самому. До речі, я цього року брала участь в «Кримський інжир» у конкурсі в цьому літературному. І мені сказали, що я не планувала, а потім мені сказали, що подовжено через карантин, якимось чином подовжили на 2 тижні термін здачі творів. Та спробуйте. І я спеціально під цей конкурс написала оповідання «Розкажіть мені про Крим», воно називається. Воно нічого не виграло, я до цього звикла, буває це. Я сама була і в конкурсах, як, це ж не спорт, слухайте, як автор і як член журі. Тому я дуже спокійно ставлюся до того, що я не виграла. Але це був шанс мені написати плюс одне оповідання. Зараз я готую збірку, і я раптом, передивляючись ці оповідання, воно називається «Розкажіть мені про Крим». Передивляючись цю збірку, я усвідомлюю, що в мене 4 оповідання з 20, де є кримські татари. Чому? Я не можу цього пояснити. Вони в мене виринають самі собою в якихось моїх текстах. Може, в мене десь в генах є, я не знаю, ніхто не признавався. Коли я дивлюся старі фотографії моєї родини, бабуся і дідусь, вони дуже схожі. Я навіть показувала це фото. Ви теж певним чином. Знайомі кримські татарці, вона мені сказала, є татари казанські, а є кримські. Ми відрізняємось. Я кажу, я пришлю фото. Я їй показую фото, каже, так, схожа на наших. Але ніхто ніколи не признався, де там, що там, яка історія. Може, щось в генах. Є оповідання у мене кілька, і вони будуть у цій збірці. Є в мене ця приятелька, я не знаю, чи можу я називати прізвище. Її звуть Ельзара, вона дуже класна, дуже розумна, вона живе зараз там, вона дуже смілива, вона була на Майдані. І вона перекладачка, вона знає не одну мову. І коли в цей роман в мене вийшов такий невеличкий... Я не знала, як вставити все, що я хочу про ту зиму в цю книжку. Бачите, вона і так велика, і товста. Але у мене там були кримські татари. Хоч побіжно була історія, і була дівчина, яка була в бібліотеці Майдану, і трошки з нею героїня моя спілкувалася, то я перевіряла через цю Ельзару, я їй вислала цей шмат тексту і просила там уточнити ці моменти, як би міг відбутися цей діалог між кримською татаркою на І це дуже важливо, бо знаєте, житті. це круто дуже, коли українські письменники звертаються деякі до мене і просять там почитати шматочки. Якщо історично, я відправляю до Гульнари Абдулаєвич і до Гульнари Бекірової, які історії, на історії розуміються наші дуже добре. А якщо там побутова якась історія, можу сам перечитати і сказати, що то трохи не так, так не кажуть. Я сподіваюся, що ви прочитаєте. Ні, я не скажу, на якій сторінці про кримських татар вам доведеться прочитати все. Щоб прочитати, треба, щоб ви надіслали мені. Надішлете, то тоді почитаю. Добре. Тому якесь таке особливе в мене є ставлення, і мені так болить ця анексія Криму. Я пам'ятаю, ми на Майдані були з донькою, потім влітку 14-го волонтерили, допомагали біженцям. І я пам'ятаю, коли ми привезли різні речі, там якусь побутову хімію, все в тимчасове таке місце, де перебували якийсь час кримчани переселені, і татари, і не татари, і дружини військових. Тобто якісь люди, яких тільки сюди кинули,
кинули, і ще й невідомо було, де вони будуть далі. І мені досі, от я не можу забути очі цього хлопця, і вони такі всі шоковані, розгублені, і він носить оці кульки, які ми привезли, і я йому кажу, все буде добре, все буде добре. Він так подивився на мене, буде, але так не скоро. І він тоді вже розумів, він звідти вирвався, він побачив, що там відбувається, а ми ще тут навіть не розуміли. Ми думали, що може там місяць-два, Да, і я це тут зміниться. спрашиваю некоторых людей, которые говорили, да мы думали, что вот, да даже президент тогдашний, только избранный в мае говорил, да вот мы сейчас войну закончим, сейчас как-то договоримся. А я так смотрел на это все, думаю, с кем договариваться? Путину не нужно с вами договариваться, ему нужно вас победить и все. Ну так. І тому якось так боляче, тому що страшно уявити. От я жила не в своєму місці, не в своїй квартирі. Я знала, що це тимчасово, я знала, що я повернуся. Я люблю подорожувати, але я дуже люблю повертатися додому. І оце поняття, ну, фільм, ви знаєте, да, «Домой». Ви дивились його. Да? От, і це так страшно, коли ти хочеш додому, тобі ночами сниться, ти не можеш туди попасти. Так само подібне відчуття було у мене от до людей, які переселенці з Чорнобиля, коли мусили вони тікати, і воно їм сниться, вони не можуть туди повертатися. Это правда, но там были обстоятельства непреодолимой силы. Ну так. Да, и как бы они спасали свою жизнь от непреодолимого стихийного бедствия, да, техничного А бедствия. тут чужа воля, так? А тут чужая воля, да, и причем воля страны, которую наш народ уже устало доедать просто, да. Вот. Вы же знаете, что там крымских татар было, когда первая оккупация была, Екатерина II, она было 93%. Но это вообще-то почти 100%, потому что остальные 7 это были тоже кримомовные, я так би сказати, да, просто люди інших конфесій, так, ось і все, да. Кримчаки, караїми, там більшість була. Ну, трохи греків, трохи вірменів. Ось, а так це наша земля була, яку просто зачистили. Це був геноцид, який визнали деякі країни вже, деякі не визнали. Тобто, знаете, почему, есть у вас версии, почему так холодновато относится Европа к нам, и к Украине, и к крымским татарам? Это где-то там, это вот народ выселяет с своей земли 250 лет, зачищают. Ну, это подумать, что это происходит в 21 веке, в 21 году. Там вот мы смотрим на это. Вот Украина, да, воюет, но за ничего, зато мы с Россией, так сказать, вот тут мирные отношения будем устраивать, трубу тянуть. Что-то как-то похоже на 30-е годы. Ну, і не знаю, які версії, але от мені так хотілося, знаєте, коли був Майдан, мені хотілося, це ж от видно, це ж зрозуміло, що це нонсенс, так не може бути. І щодня ми так чекали якихось новин, а Європа була стурбована. Ми так хотіли, щоб зараз всі нам допомогли, ну, хоч якимось чином, так? Як можна не допомогти? От, Казалось у би, тебе да. на очах, да, гвалтують народ сусідній, і щось треба робити. Але потім мені сказали, а ти пам'ятаєш, от що там було, коли там в Грузії, в Чечні, ну там ми щось чули по телевізору, ми ж не бігли туди допомагати, ну хтось їхав воювати, так? От, але, в принципі, ну це чуже життя, чужа історія. Тобто, одне діло, от за стіною в тебе там когось б'ють, да? Одне діло в іншому під'їзді або в іншому будинку. Ну, знаєте, і це якось так уже віддаляє. Это тот рассказ, да, когда пришли за этим, это меня не касалось, потом пришли за тем, а потом пришли за мной, а уже и некому было. А про что ваш роман? Про что я обожаю, конечно, книги и обязательно постараюсь прочитать. И тем более изданы как-то запредельно шикарно. Шикарно. Да, ну просто... Це не моя заслуга, я ж кажу, роман це мій, а книжка це наша, з Видавництво «Билка». видавництвом. А, были тут люди с этого издательства. Но изданы действительно шикарно. Единственное, картинок нет. Вы в каком-то Хотели. мусульманском духе выпустили, Хотели. без изображений. Я передам видавчині. И с орнаментом, с Це дерево цветочным, да. Дерево життя. Но оно в шлеме в военном, да? Ні, це не військовий. Це пластмасовий майдановський. будівельний, розмальований майданівський шолом. Я думала взяти і отут от у вас поставити шолом. Я їх розмалювала штук 60 свого часу. Під час Майдану? Почала під час Майдану, потім, коли Майдан переміг, у мене такий був стрес від всього цього, що я не могла писати, то я просто сиділа і розмальовувала. Так вы еще и художница. Ні. Ну, прям так. не. Но я вот сейчас возьму, начну размалевывать. И что получится там? Ви знаєте, розмальовували прекрасно просто люди, які от зайшли в КМДА. Це було на Різдво, в Різдвяну ніч. От ми просто ходили з донькою по Майдану і зайшли в адміністрацію на Хрещатику в міську. От, а там в великій залі хтось там щось грав на сцені, хтось там щось спати вкладався вже на підлозі. І стояли столи, і люди розмальовували шоломи. Я така з фотоапаратом все знімаю. У мене купа альбомів з Майдану. Все зафіксовано. От, і я
підходжу, кажу, можна пофотографувати? А мені дівчина каже, можете сідати і малювати з нами. Тобто це був перший день цієї акції «Розмалюй шолом захиснику Я понял, это Майдану». что-то генетическое. Если яйца красить Вот. перед каждым Великоднем, да, Вот. то, наверное, потом уже Це ничего дуже не страшно. сакральний такий медитативний Точно, процес. точно. Воно заспокоює. Це медитація. Это украинская такая рыса. Так, я віддавала ці шоломи на аукціони, коли вже починали для добробатів збирати гроші на шоломи, на броніки, на все це вони там ми продавалися, десь дарували. Возвращаемся к литературе. Про что книга? Я понимаю, трудно рассказывать, но это все-таки не стихи, поэтому можно Нет. как-то Це- рассказать. Книжка про ту зиму в Києві, про людей, про місто моє. У мене це 8-й роман мій, і в мене, в принципі, все про Київ. Про Київ і його людей. І ця книжка теж про Київ і його людей тої зими з 13 на 14 рік. Не тільки киян, а от тих, хто опинився в моєму місті в ту зиму. Ну, Ну, якщо коротко. Я примерно понимаю, я просто все это видел. Я не жил тогда в Киеве, но приезжал на Майдан несколько раз. Я все этих людей я видел. Но вы с ними общались больше, конечно, вам это... Все-таки жаль, что нет фотографий с Майдана. Почему-то нет. Но будете еще издавать, может Вирішили, быть. що фотографій не буде, будуть ілюстрації. Але дуже вимоглива естетка моя видавчиня Ірина Білоцерковська, ніхто їй не догодив поки що. з Я с ней художників. поговорю. Добре. Нет, тем более у вас свои фотографии есть, Э, как я понимаю. Да? Але Вот. книжки з фотографіями, ви знаєте, коли я бачу експозиції до якихось дат Майдану, експозиції книжкові, загалом всі книжки такі, знаєте, темні, там чорне, червоне, жовто-блакитне, вогонь, шини, отаке. А ця, бачите, яка? Вы знаете, у меня есть фотография одна, моя. Она ничего там особенного, но просто это декабрь, наверное, конец декабря 2013 года. Яркий солнечный день, хрустит снег под ногами. Таких уж совсем морозов еще не было. Но было так. И я поднимаюсь по Трехсветительской улице, и навстречу мне спускается туда, к Европейской площади, девушка в идеально белом таком пуховике, в идеально белой, абсолютно белой, красивом шлеме медицинском таком. И я просто остановила, можно вас сфотографировать? Можно. Она встала и сфотографировала просто лицо, портрет. Просто сейчас на месте, где я ее фотографировал, стена, на которой и сейчас бы за ее спиной были портреты погибших. Вы знаете, да, это стена памяти. То есть это была чистая голубая стена Михайловского монастыря, на которой еще не было, все были живы еще. Даже первые парни, которые на Майдане погибли. Да. И вот эта фотография, вот предчувствие, еще не было жертв, но вот уже она шла в этом медицинском. Просто интеллигентная киевская девочка, там лет, может быть, 27. И вот для меня эта фотография символ той жизни, которой уже нет. Ви її не знайшли, цю дівчину? Ні, я б хотів. А слухайте, вам допоможу. зараз Я усіх можна. розшукала вже кілька людей, які Я би знайшов. Бо це, знаєте, буде... Запускайте пошук, кілька буде якась- репостів, да. і вона знайдеться. Я буквально от пару місяців тому знайшла людину, яка сфотографувалася в такий буремний день уже 19 лютого, сфотографувалася з фігурантом мого роману, з реальною людиною, з Левком Скопом, львівським художником-іконописцем. Вони зробили селфі. І цей момент він мені розказував, я просто навіть записала на якомусь книжковому арсеналі, каже, така, я біжу, там уже стріляють, виносять, і каже, йде така дамочка, і каже мені, це ви той відомий художник? От, каже, я хочу з вами селфі. Тобто, оце повний маразм, оце відбувається жахіття, от я хочу з вами селфі. От, каже, давай. І вони дістають дві мобілки, роблять селфі, дивляться і починають реготати. От це поєднання цього всього. Тут стрілянина, тут, тому що вона в масці, а він в шарфі замотаний. Тільки очі, вони зробили селфі. Тобто вони оце опускають і повторюють. І оці два кадри у нього збереглися на мобілці. 7 років минуло, я з цих 7 років, мабуть, років 4 її шукала. І ми її знайшли, от не так давно, перед виходом книжки цієї зими ми знайшли цю жінку. Знаете, я знаю подобную работу. Вот, да, кстати, тут есть аннотация сзади. Дара Корній написала. Так, це львівська Да, ця історія про нас із вами, небайдужих і звичайних, розчарованих і впертих, відчайдушних і обережних. Нема там тільки ура патріотизму, і немає зневіри, навіть тоді, коли пливе кача по тисині. Просто про складне очима
простой украинки. И я видел, знаете, у меня мой друг художник Матвей Вайсберг, он написал серию работ «Стена». Я Вы не знаю, видели? вони дуже вражають. Да, и Я вот бачила. это за что-то похожее, да, здесь? Нет. Только нет. Це дуже світла книжка, така, як і обкладинка. Художниця прочитала, як вона сказала, вздовж і впоперек роман перед тим, як зробити обкладинку. Їй поставлена була задача зробити нарис. Ви бачите, що тут малюнок такий, наче олівцем зроблений, так дуже швидко. Мгм. Ну, такий. Ну, знаете, это набросок. все красиво выглядит только просто, я знаю. От, але чому? Тому що героїня вигадана. У мене є реальні люди, які там під своїми іменами там пробігають через мій роман. А є вигадана фабула. Це я називаю цю книжку. Це дуже правдива вигадана історія. Дуже правдива, щепетільна, щоденно, хронологічно, з реальними фактами я И звірялася. это в форме дневника почти Ні, сделано. Нет? це роман. Це як ви говорите, хронологічно? вигадана історія. Ну так, от людина проживає цю зиму. І все, вигадана людина проживає цю Ну, вообще, зиму. знаете, ничего удивительного. Вы говорите, что вы все книжки свои писали про Киев. Есть такие писатели, есть такой турецкий Нобелевский лауреат Архан Памук, который писал только про Стамбул все книги. Ну, у мене не тільки про Київ, там у мене з екскурсами там і у Францію, і по-всякому. Але, ну так, Київ, він у мене в крові. Так от моя героїня художниця, ота вигадана героїня, вона художниця, і вона зрештою приходить на Майдан, хоча їй не до того, в неї купа власних проблем. Ну, от, і вона починає розмальовувати шоломи, і щовечора, повертаючись, ну, в той день, коли вона була на Майдані, вона повертається додому і по пам'яті, от, наче сфотографувала вона все, що бачила, і вона переносить це на папір, олівцем малює оці намальовані люди, в неї виринають ночами от на папері. І так в неї під кінець Майдану вже збирається такий стосик, нібито фотографій, намальованого, того, що вона побачила. От. І от художниця зробила таку обкладинку, це Світлана Чебанова із Миколаєва. І вона дуже мудра людина, вона... Знаєте, що вона сказала? Вона за канонами нашого на рушниках, на вишиванках роблять оце родове дерево. В нього кілька ярусів. Там все продумано. Дуже Кстати, у крымских сакральна татар річ. такой же, там сакральные узоры такие же. Там значение для девочек, для мальчиков. Для, От. ну, вот, да. І воно не може з нічого виростати. В нього має бути якийсь горщик, якась посудина, з якого воно росте. І от вона взяла, перевернула цей шолом, розмальований майданівський, чисто декоративний, який нічого не захищає. І зробила з нього це дерево, і воно завершується сонцем. Гляньте, як написана навіть назва і прізвище. Це я своїм карявим почерком написала, а дизайнери Ничего не відсканували. корявый, нормальный женский почерк. Мерсі. То воно не так написано, як могло Я би зрозумів. бути, тому що цей напис перекривав би ріст цього дерева. Так, я Тому воно разумею. покладено вертикально, Я щоб нічого зрозумів. не заважало рости. І авторка цього малюнка, вона каже, дерево життя України, воно росте з цього шолому, тому що шолом ми носимо на голові. І мені так сподобалось цей її висновок, ми шолом носимо на голові. Це нова ментальність, яка народилася Вот на хотел Майдані. как раз спросить, вы уже начали отвечать на вопрос. В отличие от меня, вам повезло практически всю жизнь прожить в Украине. И вы видели эту страну с рождения. Можно ли сказать, на ваш взгляд, исходя из вашего жизненного опыта, что действительно после победы революции достоинства Украина наконец стала той, про которую мечтали там наши классики, там люди, которые за нее воевали в разные века и так далее? Ні. Ну, Тому що Майдан – це не кінець, Майдан – це початок. Майдан – це така переломна точка, яка ставить питання, яка показує проблему. І після Майдану треба їх вирішувати, ці проблеми, треба будувати. Тобто, ну як, не може бути, що от скинули Януковича і стало нове життя. От берись, Не, ну так, конечно, берись не і бывает. роби його, нове Не-не, життя. я просто имею в виду, что это, ну, давайте так, образом или историческим, это Рубикон, да, через который Украина все-таки перешла, и обратного возврата нет. Я думаю, що ні. Нет. Можуть бути якісь ще такі непередбачувані варіанти, але ну, ментальність змінилася дуже у людей. І знову не можна сказати, що у всіх. Як не всі читають, так от не всі змінилися. Ну, не все люди Мене тут- умные, там бывает всякое у людей. Та ні, просто є люди, яких не зачепило з якихось їхніх особистих причин. І я намагалася в цьому романі подати от тривимірно і ті, хто на Майдані, і ті, хто на антимайдані, і ті, хто військові по той бік барикаду. У мене є реальний персонаж, з яким я розмовляла ночами, який мені
розказував хлопець, він служив тоді в армії, в спецназі, він стояв по той бік. Він каже, ви йшли нас убивати. От. І ми з ним так розмовляли, у мене ще раз дибки ставали, наскільки це було важко. І оці розділи про нього він всі перечитав, дав добро і його теж А зараз? перековбасив. Зараз що його він добре. думає? А? Зараз що він Він воював після цього. Він пішов на війну. Ну, я знав таких теж. От, і ну, дуже цікава людина. І в мене тут такі є реальні персонажі, які кожен вартий окремого роману. Слушайте, давайте так. Как говорит мой друг Бабченко, жизнь круче любого сценария. Це точно. И мы сейчас живем в такое время, когда сценаристам быть очень сложно, потому что выдумать что-то более экзотичное, более интересное и неожиданное, чем жизнь, все это Згодна. скукотища по сравнению с Абсолютно тем, что згодна. происходит. Так. Скажите, что для вас, что вас сейчас больше всего волнует в Украине? Какие тенденции, плюс, минусы? Там? Просто писатели, они как-то, они все-таки перед тем, как пишут, думают много. Вот, в отличие от журналистов и прочих вот, То ладно. жителей этой планеты. Ну, правда, вот что вас искренне Я його волнует? писала майже 7 років. Уявляєте, скільки я думала, як мене Ну, я и говорю. перетрусило за ці роки, поки я Ну. його писала. Що мене хвилює в Україні? Мені дуже шкода, що оцей колосальний потенціал, оцей, як сказати, пасіонарний потенціал Майдану, на жаль, не був використаний, як він міг би бути. Для чого? Для побудови нової от для держави? зміни, для побудови Слухайте, ну, інакшої люди ж України. пішли на війну, ви ж розумієте. От якби не було війни після цього, але Ну, Путін не якби. міг допустити, щоб стала Звісно. поруч з Росією щаслива Україна. Ну правда? Ну, от, якби не було війни, якби і ці жертви заплачена оця ціна за оцей перелом, за цей Рубікон, як ви кажете. Тобто плюс маса інших причин, які завадили, якесь розчарування в людей виникло. Я знаю людей особисто, які ходили на Майдан, які допомагали, волонтерили, все, а потім вони відійшли, відсторонилися, тому що це болючий досвід, і вони сказали, я не знаю, от моя одна приятелька каже, я не знаю, чи треба було це починати. Можливо, якби ми не підтримали Майдан, не було б цих смертей. То есть, если бы не разозлили Януковича, Путина не разозлили, то бы и войны, может, не было. Ну, и так далее. якось так. От, Ну, тобто так вона странно себе картає просто. за те, що вона підтримала Майдан, який закінчився такими жертвами. От я кажу, ти не розумієш, це хід історії. От я намагаюся це пояснити в листуванні моєї героїні з А то есть тут есть українкою. вот этот смысл, да? І от її приятелька, колишня колега з Америки, вона їй пише листи, у вас почався Майдан, що ви хочете, у вас там самі емоції, чого ви повстали, якщо вам вже не відмовили. Просто він сказав, відтерміновуємо, подождіть десь ще, колись да, потім, да, там да. все, будемо з Європою. От, і вона нам їй ставить стільки питань, і це розуміє, що вона просто тупо втрачає сили на цю дискусію. Каже, мені ніколи на Майдані люди мерзнуть, я наварила картоплі, я поїхала, повезла гаряче. Я не можу з тобою дискутувати, тобто в тебе свій погляд, приїжджай, навчи нас, як треба. А вона все пише, що не треба було. Ну, можливо, вона в чомусь була і права, але навіть ця моя героїня, вона її цитує. Ви ще вчили першоджерел, первоісточники конспектували в інституті. От революційна ситуація. Ви пам'ятаєте, коли верхи, Ну, конечно. низы... Верхи не могут, Да. низы не хотят. Вот, Нет, и вот- верхи не хотят, низы нет. Не помню. Ну, не коротше, важно. все плохо. Да. Тобто, от я навіть цитую Ілліча з цієї революційної По ситуації. поводу революции, его можно просто цитировать в граните, От, яка выбивать. склалася, і вже нічого не можна було, ну, просто накал такий був, що нічого не можна було не піднятися. Що треба було сісти і сказати, бийте далі наших дітей. Як? Ну як це Или, может, проковтнути? мы должны разойтись и дать им вот это все. А закони 16 січня, оці от Ну да, драконівські... они, кстати, они дали второе дыхание Майдану, конечно. Ну, Потому були що, моменти, коли да. абсолютно вони самі провокували підйом того, що згасало. Что такое Путин и Россия для вас? Как вы это понимаете? Ну, якийсь безумний сусід, знаєте, якщо от переводити на якісь алегорії, от я живу, а в мене за стіною некерований наркоман, і отак от я не знаю, Некоторые що він считают- може учудити. Ну, это как бы общее место, да, согласен с вами, безусловно. Но есть две версии событий. Как бы, что было впереди, курица или яйцо? Путин или русский народ? Русский народ или Путин? Некоторые говорят, что вот это правительство плохое, а народ хороший. А некоторые говорят другое. Вы как мыслитель. Что по этому поводу? Я не філософ, не аналітик, А, нет, не философ это історик. не профессия. Мені дуже шкода було, я дійсно там жила, і різні люди мені траплялися. Я взагалі не люблю узагальнень. Моя сусідка, ми жили в гуртожитку військовому, сусідка по кухні казала, всі хахли придурки.
Да неужели? А потім приїхала її мама з Алмати і співали онуку своєму українських пісень. Я кажу, звідки ви знаєте українські пісні? Я тоді була російськомовна. Мгм, Да? мгм. От. Вона каже, так ми ж українці, ми ж переселенці. И она ми ж украинка это». называлась І, так. Да. вона вже русская. І всі хахли придурки. От. І тобто, це узагальнення просто в мене шерсть дибки стає. Так само не можна говорити і про всіх росіян. Але, чесно, росіяни, які хороші, але вони підтримують Путіна, вони для мене вже не хороші. Чому вони не хочуть бачити? Ну, ніхто ж не хоче казати, що він урод, правда? От, я зробив погано, але я хочу знайти якесь виправдання. Ну, это, знаете, как в Германии, я всегда напоминаю, самое интересное, это читать не даже книги про войну. Про войну достаточно написано, про фронт, про там, военные какие-то, даже про военные преступления. Самое интересное читать книги про бытовую жизнь в нацистской Германии. Как люди ходили в театры, слушали лекции, писали книжки. И даже в охране Аушвица была самодеятельность, и были там что-то типа капустников, все веселились, люди женились, разводились. Ну да, немножко дымом несло чуть-чуть от труб, но это же не они, это же ради дела большого, да. И вот ради большого этого дела, в том числе писатели, вы знаете, сейчас, вот вы выпустили эту книжку, да, я что-то не сильно уверен, что вы намного богаче станете после этой книги. Да, как-то однозначно. не очень я верю в такое, да. Всі українські письменники десь працюють. Да, и одновременно в России выпускаются, я сейчас не шучу, вот если взять полностью, сколько выпускается книг про русский Крым, про Малороссию, про Новороссию, про вот это все Украины нет, про вот этих хохлов, да. Но я думаю, что несколько слоев можно Красную площадь покрыть, сколько в год они выпускают этих книг. И эти выставки патриотической. То есть сейчас зайти на выставку, у меня один знакомый сходил. Выставку книжную в России. Ну, где-то, может, год назад, там, когда она была, карантинная. Вот. И там 80% книг — это не какие-то там цветочки-лютики, там, березки даже, да, это книги про то, как надо ненавидеть, кто такие украинцы, что такое украинский фашизм и так далее. То есть людей не только телевизором-то зомбируют. И есть слой людей, читающих, которые совершенно такие же фашисты и ксенофобы, как и еще не знаю, кто больше. Тот вот алкаш у ларька, глубинный народ, или вот эта интеллигенция. Как, на ваш взгляд, какова вина русской интеллигенции, писателей, тех же актеров, в том, что они допустили скатывание своего общества, ну, в какой-то средневековый, да это даже хуже, стан? Ви знаєте, якщо хтось із них не розуміє цього... Да ладно, мы же про умных людей сейчас говорим, так. извините. Але якщо він розуміє, ну, а як йому виживати? Він мусить або гулаг, так? Ну, тобто, напевно, що є якась каральна система. Є ж ще Ну, яка? там, Який досвід там каральної системи? До того, чтобы за молчание сажали, это еще не было такого досвида. Они же участвуют в этом. Эти же книжки пишут не рабочие челябинские, правда? Я просто знаю, що робиться в бібліотеках із насліддям совєтським. Тобто купа агіток радянських, ідеологічних, ще досі десь там, по закромам наших українських бібліотек, їх помалу там вичищають. І такі гроші Радянський Союз вкладав в це от промивання мозгов. Да, но сейчас вот. Россия не меньше. Ну, Слава то мы ж богу, верили в запретили. це. Слава богу, запретили ввоз этой литературы. Но я вам докладываю, что 4 или 3 года назад я со своим товарищем, или не помню, кто там из нас был сначала, нашли книгу Захара Прилепина на полках магазина украинской серии как буква. Ну, короче, какая-то книжная мережа, да? И они спокойно говорят, что это тут лежит? На что такого? Это же до войны издано. Я говорю, точно, это нормас, да? Значит, издали до войны Захара Прилепина. Захар Прилепин, человек, благодаря которому сотни, тысячи русских пошли на сафари просто убивать украинцев. Он просто, у них литератор здесь такой, да? Ну, они потом убрали. Я бачила цей скандал да? на Фейсбуці, десь в якихось Ну, мережах. видите, но для меня это снос крыши был. А тут люди такие, ну, а что там? Ну, подумаешь, ну, где-то война. Ну, я же не воюю. Мой папа не погиб, там, мой брат не погиб. Ну, будем жить дальше. Что делать с этими гастролерами? Вот приезжают всякие писатели, всякие творческие работники. Знаете, коучи, психологи, да, это же просто мрак. Рекламщики. Как же это все называется-то? Ну, в общем, называется это словом меньшевартость. Вот. Это главный враг Украины, это меньшевартость. То есть
Все остальное происходит от него. Но это мое личное видение. И потому что если бы не было меньшевартости, не было преклонения перед Россией, не было бы, не знаю, там, недопонимания каких-то. Все знали, що чорне, чорне, біле, біле і так далі. Да. Мені здається, така поляризація зараз іде в Україні. Тобто одні віддають життя, волонтерять, щось там роблять, від себе віднімають, від родини оцей шматок, якісь гроші, щось тягнуть на схід. Оцей мій Левко Скоп знайомий, він день і ніч пише ті ікони, передає хлопцям, він там десь виставляє на аукціони, вони їздять волонтерами. Дрогобич, це 500 кілометрів їм їхати на Я схід. был, прекрасный город. Кстати, в этом городе много патриотов. Я знаю там патриотичную семью очень такую хорошую. Але є і сепари. В Дрогобичі? Да, і у Львові є, насправді. Вони да. скрізь є, на жаль. Ну, от, і не понаїхали місцеві. І от одні продовжують боротися і виснажуються на цьому. Ну, є вигорання, є термін такий вигорання волонтерів. От, а інших не торкнулося, їм якось пофіг. Вони собі сам заробляють для себе. І росіянські коучі для них гуру. Тобто, чому не заплатити, не піти, не послухати, подивитися, що там у умних людей. От. Мене це теж дивує, але ну, я не знаю, як з цим боротися. Це, знаєте, мені нагадує якесь фентезі, де от живе якесь княжество, там якісь дракони, а отут от межа, і стоять ті, хто тримає цю межу. Для того, щоб ці жили спокійно. Я багато спілкувалася, в мене зять атовець, я багато спілкувалася з хлопцями звідти, з війни. І коли мене так обурювало, кажу, що тут от перше время чуми, там війна. От, а хлопці приїжджають звідти, кажуть, ну ми ж там для того і воюємо, щоб ви тут жили мирно. Тобто я це засуджувала, а він мені каже, та ні, ну як, ну не може ж бути от біда в усій країні. Ми там тримаємо, щоб ви могли тут жити. Я считаю, я многим говорил военным, что это неправильный подход. Что... Я теж думаю, що це не зовсім Это, знаешь, это, знаете, правильно. это как ребенка взращивать или младшего там брата в отрыве от жизни. И он такой растет, цветок добра и любви, да, и не знает про то, что в реальности происходит. Но из этого вырастает инфантильное общество. Инфантильное общество идет на выборы. Инфантильное общество выбирает электрика. Не Леха Валенсу, а реального электрика, вот такого прям, да, электрического, да, который вообще ничего не знает. Значит, а потом все проблемы. Я считаю, что вот ваша... Это опять, я молчу, что могу вам задачи ставить какие-то. Я просто говорю, что, на мой взгляд, чтобы общество по-другому относилось, его героями должны быть не проходимцы с телеканалов каких-то, а люди, которых я максимально пытаюсь запрашивать сюда. Вот там, не знаю, ну каждый 7-й гость у меня там, например, это обязательно военный, обязательно ветеран. Потому что из них надо делать героев. И они есть герои, из них надо делать медийных героев. А у нас настоящие герои одни, а медійні герої совершенно дуже другі. важко тут після війни. Багато хто повертається, багато хто, ну, є суїцидні випадки. Їм дуже важко. Їм там було зрозуміло, тут ворог, тут, Так им тут тяжело, свої. потому что Зараз їм теж там им важко, тяжело, тому що стоїть. им тяжело здесь, потому что мы с вами где-то не доработали. Потому что они должны жить не просто хорошо. Вот он идет по Хрещатику или где-то, увидели в военной форме, раз, как приличные люди делают, и поклонился. И, вы знаете, 1 раз в день, 2 раза в день человеку спасибо сказали, все, у него не будет ни суицидов, ничего у него не будет. Потому что все эти проблемы от того, что он не понимает, для чего все это было. Это все это накладывается на ПТСР вот это и так далее. А когда тебя общество благодарит, когда тебя несколько раз в год приглашают в школу там, или что-то, в которой ты учился, это от нас зависит. И тут никаких госпрограмм не придумаєш, на мой взгляд. Это Я должно один идти. раз йшла, була ця хода на День Незалежності від Червоного корпусу університету по... Ну, хода ветеранів, да. Да, патріотів. оця була хода. Ми йшли разом з батальйоном «Донбас», я, моя донька і зять. І я коли дивлюся, я бачу відео, і я сама робила фотознімки, і мене фотографували. Ну, я трошки так почувалася, я там до чого. Ну, ми йшли як родина, так? Були військові і були їхні близькі люди. От. І весь цей час, скільки ми йшли аж до Майдану, тьма людей стояла по обидві сторони, і всі кричали «дякуємо». У мене зараз все вже мурашки пішли. Всі кричали «дякуємо». Ну, це ж важно, Хто стояв на колінах. Да. І просто дякували цим хлопцям, яких теж дуже багато в той день приїхало, і вони йшли до И сейчас, Майдану. знаете, Це просто було дуже... я общаюсь сейчас с военными, я говорю, ну как у вас, какие там дела, ну как жизнь, короче, да?
Они говорят, у нас все есть. Все есть. Склады этим забиты, тем забиты, продовольствие есть. Жилищные условия для контрактников и офицеров хорошие. Там, техника, плюс-минус, ну все нормально. Но, говорит, одного нам не хватает. Нам не хватает внимания общества. И когда приезжают журналисты или там, я не знаю, какие-то блогеры или писатели, это, они очень хотят, чтобы вы приезжали. Но я, наверное, не вам это говорю. Если не вы тот субъект, которым я должен это говорить, вы, наверное, ездите по частям. Ні, я не їжджу. А вот вам, вставлю вам прочерк. Потому что нет, Я знаю, є групи воєнним це акторів, надо. які їздять, виступають Воєнним з надо. концертами, є книжкові такі, аж зі Львова їдуть через Київ туди. Я скажу, в мене дуже проста причина, я страшенно закачуюсь. І от коли ці львів'яни їхали на схід, казали, ми тебе підберемо в Київ, я кажу, біля Борисполя ви мене висадите. Тобто я не можу їхати фізично цими автобусами з ними, хоча я за Серйозно? всім цим слідкую, піарю теж, як Но все можу. равно Передаю книжки туди. Ну і- да, книжки ну, все равно все. вы передаете, да? Так. Ну, ничего, может быть, кто-то эту программу увидит и еще заинтересуется вами, людьми подобного склада. Дякую. А вы же на Майдане были все время, да? Ну практически? як? приходили, Я приходила, я там не жила. Так. Я приходила. Потім Що- я знайшла собі місце в бібліотеці Майдану, то я при кухні, Что то вас там. больше всего поразило в людях? Ось ця книжка на 450 сторінок, де я намагаюся емоційно пояснити, що там було з людьми. З ними щось відбувалося, таке, знаєте, як, може, апельсинки наколоти, як казала одна дама. Ну, от, але це настільки було відчуття братерства, абсолютно чужі люди. Вони настільки були делікатні і уважні один до одного. Я ходжу з тим фотоапаратом, і то спотикнусь, то я зупинюся. Там была такая Хтось- атмосфера доброты. Хтось мені в спину Да, да. ткнеться, тому що я раптом зупинилася, я вибачаюсь, вони вибачаються. От. І все це якось настільки було. Люди готові були віддати своє єдине життя за іншого, прикриваючи його, якого вони ніколи не знали, не бачили, двох слів. Ну, это могли вот не как раз сказати. высшее проявление доброты такое. И там люди так общались, и, ну, это... Кто не был, тому сочувствую, короче говоря. Вот. Я теж там пишу таке, що Да. люди, хто залишився осторонь, вони самі себе обікрали. Тобто Мгм. таке Не придумаешь. Це найяскравіше в моєму да, житті. и даже лучшие книги, которые вы напишете, и другие люди все равно до конца не передадут, конечно, да, тех глаз, этого всего. А вернемся к русским интеллигентам. Почему бы вам, украинским писателям, не собраться и не только писателям, ну, разным деятелям там, культурным, и не сказать, хватит новую меньшевартость, все, заканчиваем с этим делом, и как-то отслеживать все эти русские закидоны, когда они сюда приезжают, начинают там нас чему-то учить, и, не знаю, заявление какое-то сделать, обратиться к Министерству культуры, информационной политики, к СБУ, чтобы нам не Я пускали. думаю, що це має відслідковувати СБУ. Їм, правда, є що робити. Я не знаю, чим вони займаються. Ну, чим слушайте, но займаються. СБУ, наверное, не пустит сюда Захара Прилепина. Но есть такие Прилепины, Їх же которые не голуби мира Захара. є. А? Голуби мира, да. Голубь мира — это самое страшное животное, потому что тут называется голуби мира, а какашки от него такие же. Я думаю, що з меншовартістю це питання до кожного особисто. Тобто я не знаю, що треба пройти, щоб оця меншовартість в тобі зникла, щоб ти почав пишатися своєю країною, своєю історією, своїми сучасниками, які зараз серед нас, не ті, які колись там 200 років тому воювали, так, за Україну, а ті, хто зараз поруч з тобою. Тобто їх треба побачити, треба це захотіти. Але це треба якісь зусилля докласти, це треба, прокачатися. Але ж легше нічого не робити. Ну и что? Ну и вот. Ваша работа литературная, она до чего-то От произведет? я намагаюся, так, знаєте, моя видавчиня Ірина Білоцерковська, вона така дуже енергійна. Вона і вона дуже яскрава Ви людина, її бачите, я її знаєте. знаю, Так. да. От. І от вона, коли почала читати текст мого роману, вона каже: Господи, ну що ж воно так повільно починається, коли вже Майдан, давайте вже швидше, погнали. Кажу: Іра, спокійно. Автор все це продумав. Автор дуже хитрий. Автор просто так тихо, так ненав'язливо заманює людину до себе, а потім Іра на презентації у нас була в музеї Майдану кілька днів тому презентація, вона каже: я читаю, а потім бац, я вже розумію, що я вже на Майдані, що вже щось відбувається. Тобто я сама не помітила, як я опинилася на Майдані. Кажу, Тобто, напевно, ідея моя була така, що
це не страшний роман, це не ура патріотичний. Він Це буквально десь там не бойовик. не бойовик точно. А вона каже: ну це ж жіночий роман. Я кажу, я маю уже велику аудиторію, напевно, що не для жіночих романів, якісь такі речі, де є про що подумати, але моя аудиторія, довіряючи мені як автору, прийде і прочитає. І хто з них там опиниться на Майдані несподівано, хто сподівано, тобто мені замовляють зараз, я підписую, відправляю книжки. Сиділа на складі Білки, 200 примірників підписала, розіслали. Мало рука не відвалилася, 200 примірників, хоча кажуть, що це небагато. Тобто мені хотілося чим більше людей запевнити в тому, що це роман добрий, не страшний. Люди, які підтримували Майдан, і зараз вони за Майдан, вони бояться своїх спогадів, вони бояться болю цього. У них оце посттравма залишилася, вони бояться читати про Майдан. Навіть вони купують, але вони не читають, тому що їм страшно взятися. Вони читають відгуки. А вони дітям, напевно, купують. А? Дітям купують. Не знаю. А ви знаєте Михайла Гаврилюка, оцього козака Майдану? Особисто, на жаль. В принципі, ви розумієте, звісно, про кого. про кого. Він мені не сказав, він замовив цю книжку, отримав, і він її прочитав. І сказав, що, звісно, я ж хотів прочитати, що там. І він дав такий відгук на Фейсбуці, він написав, що цю книжку, коли мене питатимуть, що відбувалося на Майдані і чому і навіщо він був, я буду давати цю книжку. І вже кілька людей мені сказали про це. Це дуже відповідально, скажімо так. Але, напевно, я дійсно хотіла зберегти дуже чесно. Це круто, це найкраща рецензія на ваш роман. Дуже таке сказали зворушена. люди, кажуть люди, які там ризикували життями, були там в самих там в найжахливіших Тобто ця книжка пояснює, знаєте, коли питають діти батьків про секс, або батьки думають, що пора вже їм розказати, то їм легше сунути якусь книжечку, щоб вони там все прочитали. От якась така ситуація, що коли дуже важко пояснити молодим або тим, хто за кордоном був, тим, хто не був. Ви знаєте, виявилося, що чимало людей, які були тут, в Києві, не те, що десь там в селі, в Києві, вони мало що розуміють взагалі, що це було і навіщо. Тобто вони були вже дорослі тоді. І читала. На самом деле, знаете, питала. нам всем повезло. Во-первых, повезло тем, кто выжил на Майдане. Сотни погибло людей, прожив свою жизнь точно не зря. Тысячи людей погибли на войне, прожив свою жизнь точно не зря. И мы живем в такое время, мы просто его немножко не осознаем. И я надеюсь, что ваш роман станет частью того осознания, которое, конечно, придет со временем всем. И когда-нибудь любой французский мальчик откуда-нибудь из-под Бордо будет понимать, что главные события человечества развивались в Украине, как раз они начались с 13-14 годов. Мир так устроен, что он сразу не видит. Но вы зафиксировали это лично. Вы одна из тех, кто пишет летопись истории страны и мира, начинающийся с главного события, с Майдана, с революции гідності в Україні. Спасибо. Я не планувала. Так, Я би за цей час написала 6 нормальних таких романів, якихось про людські стосунки, але це була місія. Реально, це було дуже складно, але я мусила вы це чувствуете, зробити. что это история про вечность, на самом деле. Это история про то, что, может быть, Киев, я уже говорил где-то это неоднократно, что, может быть, Киев когда-то и заложен был, и все это было тут только ради того, чтобы в декабре 2013 года люди вышли на Майдан. Абсолютно беспрецедентное событие в истории человечества. Думаете? Спасибо. Спасибо, что пришли. Дякую. Спасибо, что смотрите АТР. Спасибо тем отдельные, кто поддерживает нас через платформу Patreon. Подписывайтесь, пожалуйста. Ваш ежемесячный взнос в любом размере, он очень важен для нас. Он поддерживает нас на плаву и позволяет для вас работать. И вообще АТР это телеканал для умных. Я не хочу никого других обижать, но у нас точно телеканал для умных. И всем умным людям я передаю огромный привет, где бы они ни жили в оккупации, или в свободной Украине, или где-то в мире. Спасибо. Разом переможемо. Дивіться АТР. До нових зустрічей.